У Калуші історики розкопали повстанську криївку. Розміри її невеликі, трохи більше 2 метрів. Укриття було призначене, твердять історики, для короткочасного перебування. Викрили її НКВД-сти у вересні 1945 року. На той момент там знаходилося 6 повстанців. В нерівному бою з ворогом всі вони загинули. Знайти місце криївки вдалося лише тепер. Криївка розташована в лісовій місцевості поблизу населеного пункту. Ймовірно, зранку 6 вересня 1945 року тут проводили так звані курси для кущових провідників організації українських націоналістів, кажуть історики. Саме тоді їх і оточили НКВД-сти. Очевидно, що вони відстрілювалися, наскільки це було можливо. Також було виявлено багато осколків від гранат. Ймовірно, що їх НКВД-сти могли просто закидати гранатами, оскільки ті відмовилися здаватися за будь-яких причин, або могли застрелитися і таким чином не здатися в руки ворогів. На той час районним провідником ОУН в теперішньому Калуському та Долинському районах був Володимир Каленій, псевдо Артем. Його прізвище, як і решти 5 загиблих, історики віднайшли в архівних документах НКВД. За життя він мав близькі відносини з очільницею Червоного Хреста в Калуші Ольгою Гросберг-Наконечною, розповідають дослідники. В своїх спогадах жінка згадувала, що новині про трагічну смерть коханого одразу не повірила. Дівчата увечері розкопали могилу, вона переконалася, що там Артем. Інакше вона не повірила. Знайдені під час відновлення криївки артефакти відтепер будуть зберігатися у Калуському музеї. Це речі, кажуть фахівці, котрі дають змогу максимально відтворити події, що відбувалися тут восени 1945 року. Знайдені гільзи від карабіна, теж, які це все було в цій ямці. Цікаво, що у звіті не йдеться про сигнальну ракету, але також ми віднайшли капсулу від, ймовірно, це від сигнальної ракети пістолета. Також ще вчора було знайдено цікаво на дні криївки. Це залишки від 2 магазинів ППШ. Крім повстанської криївки в Калуші, історики віднайшли також підпільні укриття тих часів у Рогатинському та Тлумацькому районах. Всіх їх обіцяють зберегти як історико-культурні об'єкти.